У межах меморандуму про співпрацю між Острозькою академією і оперативним командуванням «Захід» 12 січня відбулася чергова зустріч командирів військових частин із ректором університету. Екскурсію для гостей провів зберігач фондів музею історії НАУ ОА Віталій Бондарчук. Військовослужбовці мали можливість подивитися студентсько-викладацький храм, оновлені експозиції музею Острозької академії, а також арт-кластер. Ректор Острозької академії професор Ігор Пасічник звернувся до військовослужбовців. Якщо в нації забрати перемоги, якщо в нації забрати інтелект, інтелектуальні досягнення, ця нація ніколи не стане на ноги, ніколи не стане нацією. Недаремно митрополит Богієнко казав, що князі Острозькі зробили для становлення України і Росії більше, ніж всі її князі разом взяті. І тому князі Острозькі і Острозьку академію ампутували з пам'яті наших нащадків. Помічниця ректору Національного університету Острозька академія із освітнього менеджменту Юлія Харчук розповіла про особливості вступної кампанії 2022 року для учасників бойових дій та членів їхніх сімей. Вчаються військовослужбовці на спеціальностях: міжнародні відносини, національна безпека, політологія, психологія, фінанси, банківська справа, журналістика. І є у нас військовослужбовці, які закінчили успішне навчання на спеціальності релігієзнавства і вже в цю п'ятницю будуть отримувати диплом про успішне завершення навчання. Доктор юридичних наук, завідувач кафедри національної безпеки та політології Микола Романов заакцентував увагу на особливостях здобуття вищої освіти в університеті за спеціальностями кафедри. Подякував керівництво ОК «Захід» за співпрацю. І Острозька академія, як завжди, щоб бути першими у 2017 році, була постанова Кабінету міністрів про відкриття нової спеціальності в нас в Україні – національна безпека. Розпочали ми угоди з закладами вищої освіти, де військова кафедра, там прикордонники, служба безпеки, можна сказати, Сухобудівська, і наші студенти навчаються там на військових кафедрах. Ми цьому сприяємо. Також Сергій Гонгало, кандидат юридичних наук, доцент кафедри кримінально-правових дисциплін Навчально-наукового інституту права імені Юнікія Малиновського, ознайомив військовослужбовців із особливостями графології і специфікою її використання під час роботи у Збройних силах України. От така дрібничка, да, невеличка клякса. Про що вона говорить? Людина впевнена чи не впевнена? Після цього військові вручили подарунки для університету від своїх військових частин і підрозділів і отримали сувеніри та запрошення для здобуття якісної вищої освіти в Острозькій академії. Про важливість співпраці розповів навчальник відділення цивільно-військового співробітництва управління ОК «Захід» підполковник Андрій Рисюк. Колектив Острозької академії в особі ректора Героя України протягнув нам допомогу у співпраці. Я вважаю її особисто важливою, оскільки тільки коли ми будемо інакше думати, у нас є шанс отримати перемогу. Звичайно, приємно, що альма-матер української освіти допомагає зараз і офіцерам Збройних сил України, і їх дітям. А саме головне – це допомога дітям загиблих військовослужбовців у навчанні. В межах України і в межах Європи це потужний навчальний заклад, який дозволить нам військовим стати більш освіченими. І коли в колектив будуть потрапляти офіцери не лише з військових вузів, а з цивільних вузів, мені здається, саме завдяки цьому поєднанню таких розумних голів і буде перемога.